Україну вже можна віднести до 25 виноробних країн у світі, тож потенціал для розвитку цієї галузі тут великий, зазначили міжнародні експерти. Все, що потрібно зробити – звернути увагу на підвищення якості вин, їх просуванню як на національному, так і європейському ринках, та активно запроваджувати систему географічних зазначень за європейським зірцем. Ваш регіон має природні умови, які дуже схожі на деякі виноробні райони Франції. Ви могли б робити вина високої якості. Потрібно, щоб виробники об'єднувалися і працювали спільно. Це те, що роблять наші виробники. Також важливо для вашого регіону запровадження географічних зазначень. Перший бій, який повинні витримати українські винороби, переконати українського споживача, що їхні вина гарні і якісні. Як наслідок, для вас будуть відкриті і європейські ринки. За словами французьких фахівців, дуже важливо переймати і європейський досвід. Власне, співпраця з експертами однієї з найбільших виноробних країн Франції вже триває. Виноробний сектор – це ключовий сектор для французької економіки. У нас існує майже 75 тисяч виноробних господарств. Ця галузь відіграє велику роль у розвитку сільських територій. Ми готові співпрацювати з українськими виноробами, допомогти визначитись із стратегією розвитку цієї галузі, надати інформаційну підтримку. Велика робота проводиться у підтримці українського вина на міжнародному рівні. Європейська комісія запровадила гарний інструмент – програму технічної допомоги і запровадження географічних зазначень в Україні. І Франція бере активну участь у цій програмі. Певні кроки для розвитку виноробства в Україні вже зроблені. Один з них – прийняття закону щодо розвитку виноробства теруарних вин та натуральних медових напоїв, який передбачає спрощену процедуру ліцензування для малих виробництв виноробної продукції. Однак попереду ще багато невирішених питань. Зокрема, винороби, як ніхто, потребують державних дотацій та податкових пільг. Перш за все, потрібно брати за основу ту угоду, яку підписав уряд нашої держави, відповідно з Європейською комісією, в частині гармонізації саме тих самих ставок акцизного збору або ті підходи, які там прописані. Сьогодні ми говоримо навіть з тими французами, і коли ми бачимо, що ті самі провінції Шампань, акциз на літр шампанських вин становить 2 гривні 80 копійок, а перерахунку на наші кошти. А коли ми говоримо про наші ігристі вина, і в нас становить акциз 11 гривень 80 копійок, скажіть мені, так де ж тут тоді правда, де тут підтримка українського винороба чи виноградаря? Також порадили європейські фахівці українським виноробам об'єднуватись в асоціації та кооперативи, адже така практика у Франції дуже поширена. Також надали рекомендації у плані організації виробництва та популяризації тутешніх вин. Сподіваємося, що такі практичні рекомендації безпосередньо від дійсно відомих експертів, французьких експертів в галузі виноробства, будуть корисними для виноробів Закарпаття, будуть сприяти і розвитку виноробства, організації виробників виноробства, впровадженню географічних зазначень. Ми доклали зусиль разом з посольством, щоб сьогодні залучити експертів, приділити максимально уваги популяризації галузі. Друге питання – маркетинг. Тобто просування продукції на внутрішньому ринку, експорту, можливості експорту продукції для того, щоб із перших уст винороби Закарпаття отримали практичні поради, яким рухатися, яка ситуація на внутрішньому ринку, яка ситуація на зовнішніх ринках, які тенденції на світовому ринку. Як зазначили фахівці, для розвитку виноробства на Закарпатті є усі умови та цілком реальні перспективи. Перші кроки для цього вже зроблені. Все інше залежить як від змін в українському законодавстві, так і від бажання це робити кожного окремого винороба.